Із 6 по 10 березня у Дніпрі перевіряли маршрутних перевізників міста. Як результат, на 26 маршрутах зафіксували перебільшення пасажирів у салоні, на 17 – незадовільний стан рухомого складу і на 12 – суттєві порушення інтервалу перевезень. Наразі департамент транспорту Дніпропетровської міської ради склав акти перевірки, де зафіксовані всі недоліки, порушення та зауваження. Вимоги сформулювали та направили адресно конкретним перевізникам. У мерії зазначили, перевірку маршруток проводять із метою поліпшення якості обслуговування транспорту у місті. Ми ж зараз закінчили тільки перший етап перевірки, тобто составлено 55 актів, і зараз направлені вимоги цим перевозчикам. Сейчас на основании 55 актов было направлено 23 требования, 23 вымога. И на данный момент пошел уже отсчет 10 дней. То есть после 10 дней необходимо будет рабочей группе заново вернуться на проверки и проконтролировать исполнение требований.